Характерник і малі представляють збірку казок божени німцевої Володар часу. <му> Мудра горянка. Жили собі два брати. Один був багатий, але бездітний і дуже скупий, а другий тяжко бідував, але мав на диво добре серце. І була в нього одним одна дочка, яку звали Манка. Коли дівчинці виповнилось одинадцять років. Батько віддав її до брата пасти гусей. Два роки пасла манка в дядька гусей за самі тільки харчі, а коли підросла, стала наймичкою. Служи, манко, чесно, сказав їй дядько. А коли скінчиться твоя служба, я замість грошей дам тобі телицю. У мене якраз є місячне теля, я підгодую його, і воно буде для тебе ще краще, ніж гроші. Гаразд, відповіла манка, і з того дня робота аж горіла в неї в руках. Прослужила манка в дядька три роки вірою і правдою. Аж тут захворів батько. Дівчина мусила додому вертатися. От просить вона в дядька зароблене теля, з якого на той час виросла вже корова. Дядько і так і сяк почав викручуватись та всіляко відмагатися. Мовляв, такого він їй зовсім не обіцяв. І став тицяти дівчині якісь жалюгідні мідяки. Але манка не взяла грошей і подалася додому. Плачучи, розповідала вона про все батькові і попросила, аби він пішов поскаржитись панові судді. Батько розсердився на свого лихого брата. І негайно пішов до міста подати скаргу. Вислухав його суддя і звелів покликати багатого брата. Та той добре розумів, що коли суддя якось не залагодить справу, йому хоч не хоч доведеться віддати братові корову. І почав він думати гадати. Як схилити на свій бік суддю? Суддя не знав, що його й робити. З багатим йому не хотілося сваритись, а правда була на боці бідного, і вирішив він тоді піти на хитрощі, покликав братів і загадав їм таку загадку, що в світі найбистріше. Найсолодше і найбагатше. Хто її відгадає, того й корова буде. Невдоволені пішли брати додому. Всю дорогу сушили собі голову. Що ж це може бути? Але так і не докумекали, що воно і до чого. Ну, що? запитала жінка в багатія. Коли той повернувся додому, дідько б його ухопив цього суддю. Він зовсім збив мене з пантелику, відповів селянин і пошпурив на стіл шапку з тхорячого хутра. А в чому річ ти програв? Програти ще не програв, але, мабуть, таки програю. Суддя загадав мені загадку. Що в світі найбистріше, найсолодше і найбагатше. Якщо я її відгадаю, то корова лишиться нам чого б воно журитись? Я тобі вмить відгадаю цю загадку. Що може бути бистріше за нашого чорного шпіца? Солодше за наш мед, багатше за нашу скриню сталерами? Чудово! зрадів багатій. Тепер корова буде наша. І сів вечеряти. Тим часом бідний брат повернувся додому сумний невеселий. Почепив капелюха на гвіздок, сів до столу і похилив голову. Ну як, тату, владнали справу? запитала манка. Владнав. А як же? Багатий завжди бідного круг пальця обведе. Та кажіть швидше, не тягніть, що там. І батько розповів манці, яку нелегку загадку загадав йому суддя. Оце й усе? Не журіться, лягайте спати, вранці матимете відповідь. Бідняк цілісіньку ніч навіть очей не склепив. А вранці заходить манка до світлиці та й каже Коли суддя запитає вас про відгадку, скажіть, що найбистріше в світі око, найсолодший сон, а найбагатша земля, бо вона все родить. Тільки глядіть, не прохопіться, що це я відгадала. Пішов бідняк до судді. Йому хотілося якомога швидше дізнатися, чи правильна його відповідь. Першим суддя викликав багатого і питає, чи відгадав він його загадку. Відгадав, отказав той. Я думаю, що в світі немає нічого бистрішого за мого шпіца, який усе винюхає і вислідить. Найсолодший мій мед, який я зберігаю вже чотири роки. А найбагатша моя скриня сталерами. Ні, шановний, це не так, сказав суддя, похитавши головою. Послухаймо, яку відповідь приніс твій брат. Я, пане суддя, думаю, що найбистріше в світі око, яке миттю все огляне. Найсолодший сон, бо, хоч би як людина була стомлена й засмучена, а коли засне. Все лихо забуде, та ще іноді і щось веселе їй привидеться, а найбагатша земля, бо все наше добро від неї. Ти вгадав і корова буде твоя. Але скажи мені правду хто відгадав тобі цю загадку? Я знаю, що сам ти не зміг би з нею поратися. Довго не хотів, бідний, признаватися. Але коли суддя добре наполіг, він таки здався і розповів усю правду Ну що ж, коли твоя дочка така розумна, то нехай завтра з'явиться до мене, але ні вдень, ні вночі, ні вдягнена, ні гола, ні пішки, ні на возі. Бідний знову повернувся додому зажурений. Ох, манко, манко, сказав він, ти правильно відгадала загадку. Але суддя не хотів повірити, що це я її відгадав, і довелося сказати йому правду. Тепер він вимагає, щоб ти з'явилася до нього, але ні вдень, ні вночі, ні вдягнена, ні гола, ні пішки, ні на возі. Ну що ж, буде, як він хоче. Не журіться, тату. Манка встала о другій ночі, натягла на себе мішок із рідкої мішковини. На одну ногу наділа панчоху, на другу черевик. І над ранок, коли почало світати, але до сходу сонця було ще далеко, сіла на козу і на півпішки, на півверхи, дісталася до міста. А суддя вже у вікно виглядає кмітливу манку жде. Побачивши, як добре впоралася вона зі своїм завданням, він пішов їй назустріч і каже Тепер я бачу, що ти справді тямуща дівчина, чи згодна ти стати мені за дружину. А чого ж згодна? відповіла манка. Узяв же них свою вродливу наречену за руку і повів до світлиці, потім послав по батька і покравця, звелів пошити майбутній дружині весільну сукню. Напередодні весілля суддя наказав наречені, щоб вона ніколи в його суддівські справи не втручалася. А то він негайно відійшла її до батька. Я робитиму, як ти валиш, незворушно відповіла дівчина. Другого дня справили весілля, і Манка стала дружиною пана судді. Всі її щиро поважали за те, що вона добре вела господарство, вміла до кожного знайти підхід. І чоловіка свого кохала. Приходять якось до судді двоє селян один жеребця веде, другий кобилу. Коніці паслися ціле літо на одному лузі. Коли кобила привела лоша, селяни засперечалися. Кому воно має належати? Власник жеребця запевнив, що за всіма законами лоша належить йому, а власник кобили навпаки доводив, що він має більше право на лоша. Довго вони сперечалися, а тоді вирішили піти до судді. Власник жеребця був дуже грошовитий, він пообіцяв судді добре віддячити. І той присудив лоша йому. Аманка сиділа в сусідній кімнаті і все це чула. Не сподобалось їй несправедливе чоловікове рішення. Коли бідний селянин вийшов від судді, вона тихенько покликала його і каже Вибачу, не дуже то мудрі, коли дали себе так ошукати. Де це чувано, щоб у жеребця та лошата були? Я, звісно, розумію, що мене скривджено, але коли так розсудив пан суддя, то що я можу вдіяти? Гаразд, я вас навчу, що робити, тільки пообіцяйте, що нікому не скажете, хто вам дав цю пораду. Завтра перед полуднем візьміть невід, вилізьте нагору з карман і вдавайте, ні перебалите. Мій чоловік саме оцій порі проїжджатиме мимо з кількома панами. Коли вони вас побачать і почнуть питати, що ви там робите, скажіть їм таке Якщо жеребець може привести лоша, то чому на горі не може водитися риба? Селянин подякував мудрій жінці і пообіцяв зробити все так як вона йому порадила. На другий день вибрався суддя з кількома панами на полювання. Ще здалеку побачили вони, що на скармані якийсь селянин закидає невід. Гучно зареготали вони, а коли під'їхали до самої гори, то запитали недотепу, що це він робить. Рибу ловлю, відповів той. Чи ти при своєму розумі? вигукнув суддя. Де ж це чувано, щоб на горі та риба водилась? Якщо жеребець може привести лоша, то чому не може на горі водитися риба? відповів селянин. Суддя почервонів, як півонія, і звелів селянинові негайно спускатися вниз. Одвів його вбік і каже Лоша буде твоє. Але спершу признайся, хто тебе цього навчив. Селянин відмагався скільки міх, але потім усе-таки сказав судді правду. Надвечір суддя повернувся додому, але на жінку навіть не гляне. Ходить по кімнаті, не каже й слова і не відповідає на жодне її питання. Манка. Відразу здогадалася, в чому річ, однак терпляче ждала, що він робитиме далі. По якомусь часі чоловік підійшов до неї і, насупивши брови, питає Чи пам'ятаєш ти, що я тобі перед весіллям велів? Пам'ятаю, чому б не пам'ятати. Тоді навіщо ти селянинові пораду дала? Бо я не можу терпіти кривди. Ошукав ти цього бідолаху. Скривдив чи ошукав не твоє це діло. Вертайся тепер туди, звідки прийшла, а щоб не казала, що я з тобою повівся несправедливо дозволю тобі взяти з собою те, що для тебе найдорожче. Дякую, милий чоловіченьку, за твою добрість. Що ж, доведеться, бачу тебе послухатись. Дозволь лише мені на прощання повечеряти з тобою, тільки щоб ця вечеря була така весела, ніби між нами нічого і не сталося. Манка метнулася на кухню і звеліла приготувати добру вечерю та наточити найкращого вина. Коли на столі з'явилися різні наїдки і напитки, вони посідали вечеряти їдять, п'ють і весело гомонять, ніби між ними нічого і не сталося. Жінка весь час підливала чоловікові вина, а коли побачила, що він сп'янів, звеліла слузі налити ще одну чарку. Милий чоловіченьку, випий востаннє за моє здоров'я і за наше прощання. Вип'єш, і я піду собі додому. Взяв суддя чарку з вином і одним духом випив за здоров'я дружини, але після цього вже ледь ятиком повертав. А за хвилину голова його звісилась на груди, і він міцно заснув. Манка звеліла слугам роздягти чоловіка і покласти в ліжко а потім разом з ліжком узяти на плечі і нести за нею. Батько аж руками сплеснув від подиву, коли ця процесія пізньої ночі з'явилася в його дворі. Але коли дочка все пояснила йому, він заспокоївся. Сонце вже високо підбилося над землею. Коли суддя прогонувся, протирає очі, дивиться і ніяк не може зрозуміти, де він, раптом відчинилися двері, і на порозі стала його дружина у простій селянській одежі. Ти ще досі тут? питає її суддя. А чому б мені не бути тут? Адже я у себе вдома. А що я тут роблю? А хіба ти не дозволив мені взяти з собою те, що для мене найдорожче? Ти ж для мене найдорожчий на світі. От я тебе і взяла. Розсміявся суддя і каже Я тобі прощаю. Бачу, що ти справді кмітливіша за мене. Отож від сьогодні судуватимеш ти, а не я. Манка зраділа і з того дня почала судити сама. І, треба сказати, судила вона справедливо, як ніхто інший до неї. Кінець, казочки.